Убийц милиционера в Киеве задержали. Двоих они убили, троих они ранили, но собирались они убить намного больше народу. Они хотели толпу расстрелять, они хотели взрывать людей и стрелять в киевлян. Не получилось. Задержали, как абсолютно справедливо охарактеризовал их министр МВД Украины, отмороженные. Один з них нещодавно повернувся з АТО, куди втік неповнолітнім. За це його маму викликали до суду, втім служителі Фоміди врахували те, що юнак захищав Україну і жінку не оштрафували. Но хто ж виноват в тому кошмарі, що произошел в Києві? Хто виноват в тому, що 17-літній іде і вбиває людей? Не задумуваясь. Знайомтесь, Андрій Романюк. Может быть, виноваты журналисты канала 24, которые в романтическом свете преподнесли его историю? 16-річний Андрій наздоганяє програму за останні 5 місяців. Свій перший курс неповнолітній студент провів на передовій. Может быть, это они виноваты, те, которые с пафосом рассказывали, а ще те, которые вырвал юный майдановец у беркутовца. Рік тому Андрій стояв на Майдані, витягував поранених та вбитих снайперами людей на Інститутській. На згадку про ті часи зберігає трофейний щит, який вирвав у беркутівця. Коли почалася війна, забув про навчання і зібрався на передову. Про те, що поїхав на фронт, мамі повідомив телефоном. Може бути винувате командування одного з батальйонів, яке наплював на 16-літній возраст от цього парня, взяло його і дало йому оружие. Нарешті командування одного з батальйонів махнуло рукою на неповноліття та погодилося взяти хлопця до себе. Андрій назву батальйону не каже, але зізнається, що після тривалого чергування на варті його таки відправили у розвідку, а з часом довірили і снайперську гвинтівку. Хорошо, що снайперської гвинтівки в Києві у нього не оказалось під рукою. Зато була пара автоматів і гранатомет. Откуда ж він їх взяв? А может быть виновата вот эта вот судья, которая с радостью рассказывает о том, что она была просто в восхищении от этого 16-летнего бойца. Правду кажучи, суд з великим захватом сприйняв такі обставини, тому що не кожна дитина в 16 років може собі дозволити дійсно віддати все те можливе, що залежить від нього. Может быть виноват директор ПТУ, который тоже с пониманием отнесся и сравнил 16-летнего бойца с оружием. Ну, с оружием он, наверное, не по птичкам стрелял, правда? С сыновьями полка в Великую Отечественную войну. Пам'ятаєте, під час Великої Вітчизняної війни, скільки дітей і на фронт тікали, і, так сказати, приймали рішення неадекватні? Да, тому і сьогодні це повторяється. Может быть, виноваты ведущие всех телеканалов, которые преподносили эту новость однозначно в позитивном свете? В 15 років він пішов на Майдан, а в 16 – на війну. Вінничанин Андрій Романюк майже півроку воював на передовій. Журналісти СТБ от своєї вини не чувствують? Вообще ні грама. 16-річний Андрій показує свій найцінніший трофей. Цього щита він відібрав у беркутівця під час сутичок на Майдані. Здесь опять рассказывается о том, что командование батальона махнуло рукой на его возраст, ну, бывает, пронялось его проблемой и дало ему в руки оружие. А, нет, впрочем, в этом сюжете говорят, что он кашку готовил, у него даже оружия в руках не было. Зрештою, військовики перейнялися патріотизмом та майданівським минулим Андрія та махнули рукою на його неповноліття. Андрія залишили і дозволили допомагати солдатам на передовій. Він 5 місяців готував їжу, рив окопи та облаштовував побут бійців. Мама його, мабуть, своєї вини не відчуває. Мама, яка виховала патріота, як вона сказала. Ну, я не можу сказати, що я не виконую батьківські обов'язки. Виховати патріота – це не означає, що не виконувати батьківські обов'язки. А вот и заместитель директора ПТУ своей вины тоже, наверное, не чувствует, равно как и директор. Молоді, як то кажуть, хоче чогось нового, непізнаного, рветься туди. Я уверен, что ко всем этим гражданам, а в особенности к украинским журналистам, которые героизировали 16-летнего пацана, по сути, ребенка, которому дали в руки оружие для того, чтобы он убивал себе подобных, кровавые мальчики по ночам приходить не будут. Им плевать, завтра они понесут новую героическую легенду о новом пацане, а об этом забудут. В принципе, как забудут о нем все. А он закончит свои дни, я даже почему-то надеюсь, на пожизненном.